На шикуваннях командири підрозділів оголошують особовому складу план навчань. Першу ситуацію моделюють у залі судових засідань. Тут між підозрюваними розпочинається бійка. Їх поплічники починають заворушення в залі засідань. Судова охорона починає евакуацію судді та інших працівників установи з зали. По черзі виводять до автозаку підсудних. Спеціально екіпіровані представники судової охорони щитами відтіснюють присутніх порушників. Командир взводу починає з ними перемови. Заспокойтесь, по одному залиште зал судового засідання. Зараз до вас підійдуть, всі ваші питання вирішать. Вам зрозуміло? У внутрішньому дворі один з арештантів намагається втекти. Службовий собака отримує команду. Спроба втечі невдала. Підозрюваний в спецавто. Виїзд автозаку перекривають умовні протестуючі. Вони вимагають відпустити затриманих. На контакт з поліцією діалогу протестанти не йдуть. Відтіснюють протестувальників від воріт поліцейські спецпризначенці. Службовий автомобіль конвоюють бійці Національної гвардії в амуніції «Модуль-1». Загалом в навчаннях взяли участь 40 нацгвардійців, 20 представників служби судової охорони та понад 50 поліцейських. Начальник караулу міського конвою Денис Цвігун говорить, змодельовані ситуації мають місце в реальному житті. Бунти в судах, загрузка, вигрузка. Є такі ситуації, що надалі тимчасове затримання особи, які перевозяться з лагерного поля до суду, намагаються здійснити втечу з-під варти. Були деякі попитки втечі, але предотвращали. Наприкінці командири підрозділів обговорили хід навчань. З результатами проведених даних спільних навчань було визнано злагодженість спільних всіх дій підрозділів, які приймали участь в даних навчаннях. Було проаналізовано дії кожного співробітника по підрозділах та будуть в подальшому дані сценарії розширятися за можливості. Я вважаю, що наші взаємодіючі органи та взагалом ті підрозділи, які приймали участь у навчаннях, свою ціль виконали, на оцінку відміна. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.